Вітаю у студії Львівського радіо. З вами, як звикло, о цій порі, автор і ведуча Наталка Криничанка. І радо вітаю у студії своїх гостей. Тетяну Пишнюк, яка є відомою в Україні романісткою. «Дорога з вибоїнами», «Озирнутися вперед», «Кацапочка», «Гра в королеву», «Божа вивірка». А ще сьогодні у студії відома українська поетеса, член Національної спілки письменників України пані Юлія Курташ-Карп. Вітаю вас, Юлія. Дякую, вітаю. Сьогодні ми у студії з такої нагоди, що зовсім недавно у Львові був презентований новий роман пані Тетяни. Щоразу відкриваючи таку літературу, а це література з великої букви, розумієш, наскільки ще багато нам треба пізнати, наскільки ще багато білих плям і як багато зусиль треба на це все. Але найважливіше – зробити оцей життєвий старт. Пані Юлія, ви розпочали новий проект і назвали його «ДНК Стартап». Чому саме так? Я дуже довго виношувала насправді цей проект. «ДНК Стартап» – це спільний проект двох громадських організацій, спілки письменників України і громадської організації «Рутенія Нова». Ну, тобто ми можемо сказати, що це авторський проект. Чому ДНК «Стартап»? Сколихнула мене подія відкриття на Львівській площі у Києві пам'ятники Анні Ярославні. Там, на оцьому роздоріжжі, поставили дівчинку з країни снігів, як колись про неї писав один із французьких літераторів, яка пригортала до рудей книжку, це Реймське знамените Євангеліє, і вдивлялася в оцю західну колишню Житомирську дорогу з поглядом на те, що несе вона певне світло, книгу, найсвященніший, найбільший посах, який Анна привезла в Європу, так притискає, боїться розпрощатися з рідним краєм, але розуміє, що вона вибрана і має певну місію. І ось оце вразливе дівча Анна, королева Франції, прародителька аристократії бурбонської, орлеанської, стоїть на Львівській площі. І мені здалося, це певний знак. Тому що існує певна метафізика цих процесів. Якщо там перетинаються дороги Ярославів-Вал і дороги Січових Стрільців, то Львівська площа і оця юна принцеса – це знак долі. І я думаю собі, якщо в Києві започаткований такий фестиваль, який має дуже амбітну назву «Антикиїв», який має на меті говорити про справжній Київ, то, думаю, у нашому пампуховому Львові теж назрів момент говорити про щось справжнє. А оця вся таїна, вона насправді розміщена в нас на одній єдиній молекулі ДНК, яка таїть собі родову і космічну пам'ять. Тому я вважаю, що назрів момент говорити про ДНК стартап, про цю основу, про ту будительку справжніх речей. І ось першим, хто був у нас в гостях, це випало відомій українській письменниці, яка працює і в жанрі прози, і поезії, це Тетяна Пишнюк. Ми повинні нагадати Європі, де цей центр. І не просто нагадувати це, так би мовити, туристично, а ми оцей з ДНК стартапом повинні говорити про те, що оця вся європейська аристократія має українські корені. І якщо постать Анни Ярославни уже є достатньо, умовно скажемо, розкрученою, то ось є ще одна особа королівської крові, яка належить Україні, яка в Німеччині оголошена католицькою церквою святою. І я думаю, про це розкаже сама авторка. Пані Тетяно, підхопіть тезу пані Юлії Курташ-Карп. Мені здається, що це настільки латентно все є і чекає свого часу. Чи ви відчуваєте, що саме вам розкрилася ця таїна? І можливо, це самовпевнено, але я переконана, що Едігна вибрала мене. Аби через майже 1000 років, хоча б героїною мого роману, все-таки прийти в Україну, в Київ, куди прагнула все своє життя. І аби українці дізнались, що свята Едігна належить до їхнього роду. Я взагалі нічого не знала про її існування. З історії мені було відомо, що королева французька Анна народила трьох синів. Філіпа, який потім став королем Франції, Гуго, що став згодом графом Вермандуа і прославився у перших хрестових походах, і Роберта, який помер ще дитиною. А ось про народження доньки Емми мені не було нічого відомо. Я навіть уявити собі не могла, що королева Анна мала доньку. Про це не знав ніхто. Не знали українці. Хоча, звичайно, що в Баварії вже дуже давно, майже 1000 років,
розгадали цю загадку, ким же була та дивна Божа вивірка, яка 35 років прожила у дуплі липи. Всі знали, що це була королівна. І, до речі, що доведено приналежність Едігни до королівського роду. Ви знаєте, у мене таке було враження, що я зустріла когось близького-близького, або навіть десь знайшла себе, давно загублену. Мені настільки стало цікаво дізнатися про цю особистість, що я стала шукати різні джерела. Інформації було дуже мало. Найперше це була легенда, в якій йшлося, що в 19 років Емма, донька Анни Ярославівни, покинула королівські палаци і пішла на схід. Пішла на схід, шукати невідомо чого, щастя чи тікала від когось. В моєму романі вона йшла до Києва, тому що в дитинстві її мама розповідала стільки про Золотоверхий Київ, стільки про її родаків русичів, що вона дуже хотіла зустрітися зі своїми родичами і дуже хотіла побачити те місто з тим блакитним небом і з тими високими піснями, які сягають того неба. Вона пішла на схід. Але йдучи дорогою, вона заснула і наснився їй сон, що вона має зупинитися жити там, де водночас заспіває півень, вона їхатиме на возі і задзвонять дзвони. Вона прокинулася і подумала, що це, напевне, є віщий сон, і їй треба слідувати цьому сну. Пробираючись через гори, через ущелини, вона дивом вийшла на баварський шлях, і їхав чоловік, селянин, возом, і підібрав її підвести, цю стомлену прочанку. Він їхав з базару і не продав півня. І коли вони в'їхали у селище Пух, що за 30 кілометрів від Мюнхена, цей півень закричав. Задзвонили дзвони, вона їхала на возі. От все так, наче в її сні наснилося. Вона роззирнулася і побачила величезну липу з величезним дуплом. Вона попросила селянина зупинитися, подякувала і пішла до липи. Вона зрозуміла, що то є її земна обитель, де вона має зупинитися, де вона має прожити своє життя. Таким чином Едігна прожила 35 років у липі, зцілювала людей, навчала грамоти. Вона була ясновидящою. До неї люди зверталися за допомогою, і вона нікому не відмовляла. Для неї були всі однакові, що багаті, що бідні, що дорослі, що малі. Для неї людина була просто людиною. Отже, ми знаємо цю легенду про Едігну. Яким чином вона поїхала з дому з Франції і по дорозі до Києва, до іншого дому, вона опинилася у липі під Мюнхеном, де вона прожила все своє життя. Пані Тетяно, ідучи цією ниточкою правди, пошуків, як далеко ви зайшли за межі цієї легенди і все-таки вами розгадана її доля, розгадана її історія? І що вдалося таких реальних фактів віднайти? Я в своєму романі «Божа вивірка», Божа вивірка я назвала, так як вона була, як справді, вивірка і прожила своє життя у дуплі, але була Божою людиною, тому я так назвала свій роман. Вона насправді прожила 35 років у дуплі липи. Найголовніше те, що я дізналася, що Едігна померла 26 лютого 1109 року і була захоронена у церкві в селищі Пух. І це дійсно є отим, напевне, було поштовхом, щоб взятися до написання і щоб сприйняти цю Едігну із легенди як справді Едігну реальну, Едігну святу. Коли я дізналася, що щодев'ятого року, тобто через 10 років щодев'ятого року, ювілейні роки і до Едігни ходять на прощу люди вже з усього світу. І на превелике щастя, нарешті почали їздити туди і українці, і визнавати Едігну як своєю прародичкою. І я відразу ж зрозуміла, що я обов'язково повинна написати про Едігну роман. Я хочу сказати, що ось відшуміли дні Франції у Львові, і Богдан Стельмах представив поему про Анну, а ось по власному фестивалі «Анти Київ» буде йти вже мова теж в літературному аспекті про Едігну. Представляти будуть літературний текст поему Ірванця. Буде вистава
власне, яка буде проходити біля оцього постаменту маленької Анни. В ролі Анни буде наша блискуча Ірма Вітовська, родоволоса красуня, а в ролі Едігни Анастасія Блажук. Тобто, уже і культурологічні проекти пов'язані з тим, щоб ми мали промоцію в Німеччині і говорили вже, що не тільки у Франції аристократія має українське коріння, а що і Німеччина повинна розуміти, що ми одна Європа. Справа в тому, що, власне, перший раз, здається, українська делегація побувала там ще в 1988 році. Приїжджав туди Філарет і приїжджала група представників греко-католицької церкви, і які вели розмову з представниками німецької сторони і з представниками, які очолювали громаду ПУХ, яка є дуже солідною організацією щодо промоції Едігни. І зійшлися на тому, що наша сторона висловила пропозицію віддати частину мощ Едігни до Софії Київської. Німецька сторона, як свідчать зараз документи, готова, але очевидно з перереформацією нашої української церкви поки що наша сторона очікує. Але це не просто факт визнання. Знаєте, Едігна, вона мала дар провидницький повертати вкрадене. І таке враження, що з тими мощами бояться. Ми можемо повернути оцю украдену Європу. І це дуже важливий знак, як на мене. Я думаю, що бояться дещо простіших процесів повернення украденого, але хто зна, над Україною є святі, які дбають про нас. І ми це відчуваємо постійно. Інакше би оці ідеї, які проявляються в романах, в поезіях, в творчості, в театрах, просто б не проявлялися. Ну, ви знаєте, це надпотужна свята, тому що якщо ми будемо говорити про те, що церква мала свого патрона в Пуху, це святий Себастьян, і щоб раптом поміняти патрона на святу Едігну, це великий знак волі і визнання. Але її визнали самі люди. Мало цього, захоронена в церкві, звикло, це теж знак визнання. І коли в 1600 році її останки підняли з склепу через те, що всі ці роки було таке страшне паломництво з усіх усюд Німеччини. І вже коли підняли ці останки і захоронили її в скляній труні, і з 1600 року там взагалі, як то кажуть, не лише прості люди йдуть шукати щастя і просити благословення від Едігни у різних питаннях життя, то я гадаю, що це якась надпотужна енергія насправді. Я собі так, знаєте, колись подумала, що от брати Грім, німці, ота їх казка про скляну труну і про те, що там була захоронена дівчинка іграфського роду, і про та битва бика і оленя під час цієї битви, що наступить оце воскресіння, і з цієї труни піде блакитний вогонь. Я коли собі всі це аналізую і думаю собі, це ж 900 років, ну скоро 1000, і Едігна ім'я в Німеччині передається як казка, легенда і правда, то, можливо, і певний сюжет щось і зачепило братів Грім, чому би і ні? Ну, ви бачите, що Едігна була захоронена, ну, вважайте, тричі. Так. У 1109 році вона була захоронена, у 1600 році піднята. Вона була піднята, знову захоронена, але час зробив своє, і знову її втратили. І тільки вже в наш час, у 1978 році, при відбудові вітарної кімнати було знову знайдено захоронення Едігни. І вже її мощі було піднято. І тепер до її мощей ходять на зцілення люди. І що цікаво, коли я познайомилася, можна сказати, з цією особистістю, вона стала для мене реальною. Вона стала не просто моїм образом мого роману, вона стала для мене дійсно реальною особистістю. Я їй пообіцяла, що обов'язково я її приведу в Київ. І коли в мене була презентація Божої вивірки у Києві, читачі, які прийшли до мене на презентацію, запитали мене, чи я підлаштовувала так, що в один день презентації книжки про Едігну і відкриття пам'ятника маленькій Анні, я була дуже здивована. Це збіглося в часі, незалежно від того, чи я підлаштовувала, я навіть не знала. Дива трапляються із нашою Едігною. Ви знаєте, ви так розповідаєте, а я от відчуваю її присутність зараз у студії. Я завжди її відчуваю присутність. І це не просто, що це відбувається у Львові. Тому що Львів має відіграє свою роль у європейських процесах геополітичних, так, і можливо саме от тут є ворота і енергетичні, і історичні, і можливість детонувати, щоб проявляти всі ці речі і ширити посеред людей.
Я ще хочу запитати, от Дігна не була монахиною. Ви кажете, що вона похоронена у церкві, вона є святою. Це ще унікальний факт, коли святою стає звичайна жінка, ще ясновидяча. Знаючи середньовічну Європу, вона була дуже жорстока. Відверто можемо сказати, що тоді в ті часи її могли і оголосити відьмою, нестандартною жінкою, яка живе у дуплі, яку ми називаємо вивірка чи то білка. Але вона здійснювала ці дива. Це її жертва, відмова від особистого життя. Це місія. Від комфорту. Від материнства. Але вона на це пішла, щоб здійснювати цю місію в конкретному місці, в конкретний час і для конкретних людей. Як так могло статися, що вона є святою, окрім того, що цього захотів народ? Розумієте, Едігна не була простою жінкою зі своїми емоціями, зі своїми почуваннями. Не була такою, яка прагне насамперед якихось емоційних чуттів чи сімейних турбот, чи вона хотіла бути коханою. Едігна цьому вчила інших жінок, тих, котрі до неї приходили. І через те вона була отією жінкою із великої літери, бо вона свідомо проміняла своє жіноче щастя на служіння людям. Напевне, вона в цьому і відчувала своє справжнє покликання. Знаєте, коли йдуть до причастя, то кажуть, що це наречена для Бога. Можливо, Едігна своєю суттю. Вона визнала себе тим, що вона одружена зі Спасителем. Це вона визнала, я гадаю, це її боронило, власне, від цих церковних претензій, про які щойно ви сказали, Наталю. Але я думаю, що, власне, оця висока освіта, яку дала їй мама. І мама могла собі дати раду з усіма, знаючи стільки мов, а володіючи таким інтелектуальним матеріалом, такою високою культурою, що вона могла розмовляти з будь-ким на рівних. Як і з простими звиклими людьми, так і з тими людьми, які мали певну статусність, чи, скажімо, з церковними інституціями. Знаєте, це ось таким Богом наділений талант місії, перед яким всі відступають. Пані Тетяно, а от знову ж таки повертаюсь до ваших розвідок, і, можливо, у вашій книзі це є, тому що я тільки у процесі занурення у роман. Чи шукали її? Були спроби її повернути? Чи, можливо, була зустріч потім з мамою? Можливо, чи ми домислюємо, чи так було в реальності, чи так би нам хотілося? 35 років все-таки відсутності. Звичайно, що її шукали. Молода, розумна, красива, принцеса при дворі. Вона ж не була зайвою, правильно? На неї були плани. Королівна, яка знала грамоту. Можливо, це і не бралося до уваги, коли король Філіп, брат, хотів її одружити за нелюбом. Це, напевне, все-таки було однією з головних причин, що вона покинула королівські палаци і вночі, як сирітка, лише взявши дзвоника срібного, який подарувала мама, і Євангеліє, яблуко, якийсь коржик, пішла у світ. Теж яблуко як символ Білосніжки. Так? Угу. Це, до речі, цікаву паралель Юля знайшла. Я про це якось навіть не задумалася. Юля любить копати, коли занурюється в такі образи. Щоби знайти її, підняв на ноги все королівство. Але Дігна довгий час приховувалася в лісах, у гірських ущелинах, перевдягалася в пручанку і ночувала там, де заставала її ніч. Ніхто не міг зрозуміти, хто ця дівчина, яка мандрує як сирітка. Ніхто не міг подумати, що це і є та сама королівна. Ну, вона, звичайно ж, не хотіла коритися братові. Не кожен може покоритися. Не всі вміють це робити, бо покора – це для рабів, для людей, залежних від матеріальних благ, від людей, залежних від слави, до чого Едігна взагалі була непричетною. Вона дійсно була Божою людиною, тому що ті знання, які їй дала мама, вона повинна була віддати людям. І вона це знала, і вона це відчувала в собі. Але ви знаєте, в цьому аспекті мені подобається інша версія, Тетянко. Мені подобається версія, яка пов'язана з тим, що от дуже мало даних про те, як помирала Анна. Але дуже багато інформації про те, що Анна теж все життя мріяла ще раз повернутися до Києва. І одна з гіпотез є те, що Анна таки поверталася до Києва. І йшла вона своєю донькою. Ну, йшла чи їхала, ми не знаємо. І коли вона захворіла в дорозі, і їй прийшлося повернутися. Але згадаймо Анну. Анну, королівна, яка наважилася вийти заміж вдруге після короля за графа Девалуа. Який це був супротив? Яка тут була жіночий характер? Вона, як ніхто, мабуть, розуміла свою Едігну стосовно нерівного шлюбу, а от уже вплинути на Філіпа не могла.
Бачите, такі жінки, як Анна і Діна, радше винятки. Так. Анна, будучи вже королевою вдовою, не побоялася вийти заміж за любого її чоловіка. Власне. Едіана, будучи принцесою, також не побоялася і пішла у світ без нічого. І от цікаво, аби мати такий характер, необхідно ж було мати підґрунтя, правда ж? А підґрунтям це для обох, це було знання, оте інтелектуальне надбання, яке Анна привезла з Київської Русі у Францію. Яка диктує незалежність. Так, у всьому. Яку передала вона своїй доньці. І, звичайно, той багаж, який замала донька, вона ж знала, що це цінність, яку ніде, ні за які гроші, ні за яке золото не купиш. І вона мусила оцю цінність передавати іншим. І оскільки ми в такій чудовій жіночій компанії, ми собі можемо дозволити пофантазувати. Дівчата, а що було би, якщо б Едігна дійшла до Києва і стала княгиною Київською і всієї Русі? Що було б, якби от такі княгині у нас були при владі? Ой, як би то хотілося, щоби така світла, така освічена, така інтелектуальна і чиста людина керувала нашою державою. То дуже хотілося б. Але у мене є надія на те, що не дійшовши у своєму житті в 11 столітті до Києва, вона прийшла у наш час ось романом. Вона прийшла образом із поеми Ірванця. Вона прийшла до нас, щоб бути нашим оберегом, нашим світлом, щоб нарешті допомогти зрозуміти, що те надбання, яке надбали нам предки, ми не маємо права отак от просто розпорошувати і віддавати чужим історіям. Ми повинні вже нарешті по крупинці, по рисоці визбирувати образи наших предків і нарешті виписати нашу історію, нашого роду і нашого народу, справжню історію. Я думаю, що коли б Дігна дійшла до Києва, то нашим хлопцям, княжичам, я маю на увазі, було б не до неї. Надто вони були зайняті роздиранням престолу. Це перше. І друге, очевидно, оця місія, вона передбачає затримку у часі. Всьому свій час. І, мабуть, треба, як у нас завжди ведеться, щоб десь там далеко тебе визнали, бо немає пророка у власному домі. Через твою жертовність, чи через твій інтелект, що ти є кимось. І починали поважати. Оце надважливо. Архи важливо в сучасному часі, в сучасній добі, коли нас хочуть всіх підвести під якийсь один знаменник. Гаразд, я погоджуюся, але пам'ятаємо ще раз і ще раз, аристократія якого ДНК закладена у тій Європі. Що цікаво було з цим романом, він же був надрукований, я його тільки написала, і він був надрукований в романі «Дзвін» у Львові. Mm-hmm. Саме Львів відкрив оцю Едігну в своєму дзвоні. Бачите, як воно цікаво. Едігна ж пішла, взявши з собою дзвоника. Ось на тобі дзвін. Дзвін задзвонив і повідомив про те, що Едігна через Львів повертається в Київ. Так. Так виглядає, що все прописано давно, і ця книга завжди є відкритою. Це залежить тільки від нас, наскільки ми прозріємо, наскільки ми є спроможними читати, бачити, і що найважливіше, пропускати через себе ту правду, неважливо, якою вона буде, болючою, стресовою, чи навпаки, неймовірно ейфоричною. І я дякую за розмову своїм гостям. Авторці роману «Божа вивірка» Тетяні Пишнюк, яка є членом Національної спілки письменників України, романісткою, поетесою. Дякую вам, пані Тетяно, за час, який ви знайшли на наш високий замок, дуже символічно. І дякую Юлії Курташкар, жінці, яка привела за руку Едігну, яка йде до нас дуже довго. Іде тисячу років, але через свій запропонований нам усім проект, який називається ДНК-стартап. ДНК-стартап. Тож дякую вам, пані Юлію, за запрошення пані Тетяни Пишнюк до нас у Львів, за організацію презентації книги, яка нещодавно відбулася. Я єдине, що хочу сказати, що дух предків береже той народ, який береже пам'ять про них. Тому я закликаю нас усіх пам'ятати про минуле, щоби мати майбутнє. Дякую, Львове, що ми в тебе не в приймах разом з Едігною. І я, автор і ведуча Наталка Криничанка, дякую вам усім. Нагадую, що з вами було Львівське радіо з високого замку. Дякую вам.